В селі Пилипи обирали нового сільського голову. Вибори призначені Верховною Радою у зв'язку із припиненням терміну перебування на цій посаді попереднього війта Михайла Германа. Очолити громаду міг будь-хто із чотирьох претендентів. На дільницях сільської ради була знімальна група нашого каналу. Пилипи без сільського голови прожили майже рік. Михайло Герман склав свої повноваження. Зараз на посаду сільського голови претендувало одразу четверо кандидатів. Серед них є одна жінка. Троє претендентів вже мали досвід роботи у владі. Як каже начальник пилипівської дільниці Любов Пігуляк, люди доволі активно голосували на виборах. З її боку порушень не виявлено. Із чотирьох кандидатів своїх спостерігачів прислав лише один, каже головуюча. Зареєстровано 443 виборці, проголосували на даний час 99. Активно тут доходять? Я думаю, що активно, тому що вже є там, 100 виборців – це вже є результат. Так. Порушень не помічено, спостерігачі є тільки від одного кандидата, Петрова Василя Васильовича, 3 спостерігачі. Активність селян була досить високою, так на 11-ту годину у трьох дільницях проголосувало понад 300 осіб. Загалом за списками у сільській раді зареєстровано 1100 виборців. Слід зазначити, що всі члени дільничної комісії у Пилипах прийшли на свої робочі місця у вишиванках. Це додавало заходу ще більшої урочистості. Вже пізно ввечері були відомі попередні результати голосування. А вранці пилипівчани дізналися ім'я нового сільського голови. Ним став колишній очільник громади Василь Петрів. За нього свої голоси віддали понад 450 виборців. З Пилипів Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».